Зараз на прямий ефір з нами на зв'язок виходить Володимир Золкін, блогер, координатор проєкту «Іщи своїх». Пане Володимире, добрий день, вітаю вас в ефірі. Доброго дня, вітаю вас. Тож, пане Володимире, ви саме поставили такі умови, те, що ми маємо поговорити про так звані зашквари навколо вас. Розуміємо, що є критика щодо того, що ви робили раніше. Є декілька пунктів, які ми маємо обговорити. І от, на відміну, можливо, від ваших критиків, я все подивився дуже уважно, і ті відео, які вони приводять як приклад, саме, наприклад, вашої співпраці з Шарієм, так? І ті відео, які ви опублікували, як відповідь на це, ще маю тут, щоб був контекст, зрозуміли наші аудиторії, маю додати, що ми дійсно дуже цінуємо ту роботу, яку ви проводите зараз в проєкті «Іщи своїх». Більше того, мені здається, що перше публічне велике інтерв'ю ви дали саме нам, тобто Радіо НВ, воно тоді мільйон переглядів зібрало, тобто ми не є упередженими проти вас, отак скажемо. Давайте почнемо з першого зашквару в тому, що вас звинувачують, що ви нібито медійно підтримували партію Шарія. І от саме на вашому каналі 3 роки тому, якщо я не помиляюся, це 2019 рік, тобто перед виборами, є такий розбір наїзду Мураєва. Мураєв – це людина, яка стояла також за проросійським телеканалом, так? Наїзд Мураєва на Шарія. Він там серед іншого каже, що Шарій – замечательний парень, який живе в Барселоні. І ви виглядаєте людину, яка симпатизує Шарію. Ну, тобто, ви показуєте, от дивіться, от є цей Мураєв, який критикує Толіка, а от я, типу, за молодих політиків, і, коротше, що ви на це скажете? Я скажу, що, в принципі, я опублікував причину їхнього конфлікту, причину їхньої конфронтації. Це відео і було причиною їхньої конфронтації. Навряд чи прихильник Шарія це публікував би. Але за великим рахунком, просто переглядайте це відео і задайте себе запитання. Поставте собі запитання. Там також є інтерв'ю з цією Білоглазовою, перший номер партії Шарія, про які також кажуть, про яку також кажуть, що начебто це було компліментарне інтерв'ю. Ну, перегляньте це інтерв'ю і подумайте, це рейтинг в плюс партії Шарія, чи це рейтинг в мінус. Там, де я просто підходжу, питаю, що ви можете сказати про програму своєї партії, і що ви можете сказати про механізми дії, коли ви потрапити в Верховну Раду, що ви будете робити. І вона нічого не може розповісти про програму партії, про механізми дії, не може нічого розповісти також. Тобто, ну, скоріше, я показую інтелектуальний рівень цього першого номера, фактично обличчя партії Шарія, і показую, що вона, ну, якби нічого не знає про те, що вона, в принципі, збирається робити. Я не думаю, що це інтерв'ю може бути компліментарним. А щодо моїх висловів по ходу цього відео, слухайте, там, ну, можливо, це невдалий тролінг. Я не знаю, як ви це сприйняли. Я намагався в цьому відео реально просто тролити, що Толіка, що Мураєва. Просто. І я розумів, що ця конфронтація, вона не на користь ні одному, ні іншому. От і все. Ми просто розуміємо, наскільки токсичним є персонаж Анатолія Шарія, так, що він зараз робить, що він робив до того, тобто кого він підтримує, на кого він працює. І от дійсно, повертаючись до от того інтерв'ю, це все один ролик. Так, дійсно, там у другій частині ви розмовляєте з цією Антоніною Білоглазовою, вона номер перший в партії Шарія. Також розуміємо, що таке партія Шарія і взагалі чого вони хотіли. І дійсно, чи демонструє чи це інтерв'ю, що вона трошки не при собі і не знає, що робить? Так. Чи воно виглядає так, що нібито ви приємно спілкуєтесь? Також так. Там є, ну, як це сказати, такий діалог, ви запитуєте в неї, чи вірить вона, що стане депутатом, вона каже, ну, як, що там, вселенна захоче. І ви кажете, повністю з вами згоден. Тобто, виглядає так, що ви в нормальних стосунках. От що я вам скажу, і тоді ті критики, які, ну, от, знайшли це відео, подивилися, то, в принципі, я можу зрозуміти, чому їм здається, що ви дійсно медійно підтримували Шарія. Так, а ми і не були в ненормальних стосунках. Чому це має виглядати, як ніби ми були в ненормальних стосунках? Я ж ніколи не казав, що у нас була конфронтація. Я нормально, інтелігентно підходив на всіх мітингах, до всіх ставив запитання. Я не знаю, в чому тут може бути проблема, якщо чесно. Я вам скажу, дивіться, пане Володимире, вибачте, що вас перебиваю, але все рівно, знову ж таки, зі всією повагою до того, що ви робите зараз, виглядало так,
Звісно, що, ну, по-перше, люди можуть сказати, ну, мабуть, Шарій давав йому гроші, і тому він відпрацьовував оце, типу, отаким чином. І може бути друге, також, вибачте, це прозвучить, ну, некрасиво, але може виглядати, нібито ви були таким корисним ідіотом. Тобто в сенсі, що ви, говорячи, даючи платформу отаким персонажам, так, що ви, ну, допомагали тому, що, наприклад, вони пройшли там, де, в Одесі, так, вони потрапили до цієї міськради. Якою позиція ваша була тоді? Моя позиція була такою, що потрібно зробити все, щоб партія Шарія не прийшла взагалі нікуди. Ось якою була моя позиція. І я від себе думав, що потрібно зробити все, щоб зробити їх рейтинг якомога нижчим. І я вважаю, що на виході ця розмова моя з Білоглазовою значно знизила їхній рейтинг і ніяк його не підняла. Всім пропоную просто переглядати і робити свої висновки. Окей. Інший зашквар, ну от саме ж ви хотіли, щоб ми про них пройшлися, ми про це і говоримо. Так-так. Я ж людина, яка зібрала на себе компромат, розумієте, і запропонував всім ресурсам поговорити про ось мої зашквари. Добре. Просто добре. Тому, що приховувати нічого, розумієте? І я не те, щоб хочу виправдатися, я просто ставлю запитання, що мені ще потрібно зробити, щоб ви перестали мені це писати в особисті повідомлення, скидати ці вирізки цих відео. Ну, от у мене от така думка, от я от думаю так, ну... Окей, причому ні, ну я вам такого не писав. Добре, дивіться, от є ваш стрім з 9 травня, там оця акція «Безсмертний полк», також, якщо не помиляюся, це 2019 рік, і з одного боку можна все зрозуміти, там багато дійсно було представників медіа, це така подія, що всі її знімали, всі там показували, що говорять з однієї сторони, з іншої сторони, але є такий момент, в якийсь, ну, в одному з відрізків, так, ну, ви говорите, з активістом з українським прапором. Там. І він там каже про те, що він за вшанування всіх ветеранів, він каже про те, що, ну, типу, що в Європі, наприклад, чи у всьому світі говорять про 8 травня, а ми тут про 9 травня. І знову таки здається, що ви все-таки відстоюєте тут 9 травня, тому що ви йому ставите таке запитання, типу, ви маєте на увазі, от ви у нього запитуєте, ви маєте на увазі, що ми у всьому маємо подражати Європі, чи у нас має бути власна думка? От прокоментуйте, що це було, чи ви тут на чиєму ви там боці? Так я і відстоював. Я в цій розмові і відстоював. Тому що людина мені намагається розповідати, що у них 8 травня, тому що у нас був різний час з Москвою тоді. А я йому кажу, що ні, у нас був однаковий час з Москвою. І у нас це День перемоги святкується 9 травня. Більше того, День перемоги у Другій світовій війні над нацизмом. Чули таке? Це державне свято в Україні. Я не знаю. Мені хтось інкримінує, що я спілкуюсь про державне свято в Україні. Ну, це ж офіційно. 8 травня. Здається, що у нас День пам'яті не є офіційним святом, не є офіційно святковим днем. А 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, він є офіційним святом. Може, це сюрприз для когось. Але... І може сюрприз для когось, що журналіст або блогер може спілкуватися з різними людьми, які там за руську мову, які там за 8 травня, які за 9 травня. Я не знаю, ну живіть з цим. Так, блогер може ходити і спілкуватися з усіма і показувати об'єктивну картину. Хоча я хочу сказати, що от наразі, от в даний час, звісно, я б з цим активістом на такі теми не спілкувався і я змінив свої погляди. Деяким чином. І досить суттєво, тому що я дійсно на той час був, тобто, проросійським або за Шарія. Я не був ніколи, і цьому немає жодних доказів. А от те, що я був більш лояльним до цих людей, яких там ватанами звуть, да? Ну не жорсткими такими ватаманами, а такими трохи приватанячими, знаєте. Я дійсно був більш лояльним до них. Я завжди виходив з такої позиції, знаєте, а давайте поговоримо, а давайте розберемося, а давайте всіх зрозуміємо, а давайте домовимося. Вже коли я зрозумів, що... розумові процеси, це для них, в принципі, чуждо, да? То я зрозумів, що спілкуватися з ними сенсу особливого немає. Моє відношення до них стало менш лояльним згодом, а після 24 лютого воно стало вкрай нелояльним. Ну, я не знаю, розстріляйте мене за це.
Та ні, ну поки не будемо вас розстрілювати, це ж має бути все-таки якийсь такий привід. Ви щось маєте ще зробити таке дуже страшне. Чи ви не розуміли тоді, як Росія використовує 9 травня для того, щоб, ну, в тому числі маніпулювати українцями? Ну, дивіться, я зараз скажу знову ж таки свою думку. От розумієте, як завгодно. Росія якраз таки використовувала 9 травня для того, щоб маніпулювати не лише українцями, а й росіянами. І не тільки 9 травня, а будь-який мітинг, будь-який процес з нашого боку, публічний. Росія завжди смикала з нього епізоди відео і показувала, що у нас тут страшні нацисти в Україні. А я виходив і за цей стрім декілька разів кажу – ви бачите Київ такий, як він є. Ви бачите все, як є. Ви бачите все з різних боків. Тобто я вийшов для того, щоб показати все, як є. Справжню об'єктивну картину. Що у нас нема тут страшних нацистів, які їдять людей. Натомість є багато різних людей з різними поглядами. Знову ж таки, мене за це можна розстріляти. Ну, там є, от, якщо вже говорити про ватанів, так, учасників цієї акції, то там люди і також в вашому ролику кажуть про те, що це не українсько-російська війна, це громадянська війна, там знову ж згадують Одесу. Тобто ми розуміємо, що так, ватанів ви показуєте, і ви з ними, ну, не сперечаєтесь. І не, вони так. Там, що вони там скандують? Не пройде фашист, от це я запам'ятав. Не, так, щоб я прямо з ними в одному ряду, то ні, щоб там не пройде фашизм і все таке інше. Там був один епізод, де вони починають конфліктувати, і один ватан починає кричати на... на наших там пацанів, да, і я бачив, що ті його спровокували, і я начебто на боці справедливості, знаєш, я кажу, на що ти його чіпляєш, це ж ти його провокуєш. Я вам так скажу, гордитися особливо там нічим, але я цей стрім не видаляв, це те, як я думав на той момент, і це те, що я робив на той момент. Це все є, і ну, от воно просто є. Я просто хочу запитати людей, а що ви, власне, ну, що ви, власне, бачите в цьому такого зашкварного? Ну, я в той момент ще, наприклад, от про Одесу, що відбувалося, різні нюанси і деталі. Я почав дізнаватися про них пізніше. Я почав дізнаватися про них в процесі своєї блогерської діяльності. На 2019 рік я ще багато чого сам не розумів, не знав. Натомість зараз ви маєте людину, яка володіє інформацією з різних боків. Я знаю, як думають ті, я знаю, як думають ті, і я знаю, як спілкуватися, власне, з рашистами, які в них наративи основні. Ну, от є, як є, що я можу сказати. Ну, ми можемо, як приклад, привести ваш такий великий ефір з Володимиром Осєчкіним. Він є засновником правозахисницького проєкту «ГУЛАГу.нет». І там він, ну, в вашому саме інтерв'ю, він вибачається за свої погляди по Криму. В сенсі, що у 2014 році він там писав про те, що вільні люди Криму відмовилися жити під диктовку Заходу і під дулами автоматів. Так, він там пише, я навіть не став цього читати. Да. Ну, ось, під дулами автоматів там ще чомусь п'ятого сектора, ну, тобто не правого, а типу п'ятого. Тобто ми розуміємо дійсно, що погляди змінюються, і дійсно, що, ну, звісно, що ми можемо помилятися. Давайте трошки більше поговоримо про те, як змінилися ваші погляди. Я зрозумів, що тоді ви, ну, як це сказати? Ну, про Осєчкіна це ж також зашквар. Давайте, ви ж згадали його, давайте вже говорити про цей зашквар. Зашквар з Осєчкіним, те, що він вибачався, ніхто не помітив, тому що йому просто ніхто не вірить. Але тут справа в тому, що, ну, з наших ніхто не вірить. Але тут справа в тому, що я від початку декларував, що мені потрібно виходити на російську аудиторію з цим контентом. І фактично мені зараз інкримінують, ставлять в провину, що я намагаюсь вийти на російську аудиторію з цим контентом. Тобто те, що я декларував. Ну, якась така історія. Не знаю навіть, чому зашквар. Це не враховуючи того, що тих позитивних наслідків мого спілкування з Осєчкіним, про які ви дізнаєтеся трохи згодом, а ви про них дізнаєтеся. Я не просто так туди їздив, не просто для того, щоб з ним поговорити. Ну, звісно. Ну, з Осєчкіним тут також для нашої аудиторії треба розуміти, що, по-перше, так, він спілкується із тими, хто хоче, ну, не хоче в армію, хто хоче поїхати, хто може дати якусь інформацію. Саме від нього була інформація про те, що там офіцер ФСБ
втік з Росії, готовий розповідати, що там відбувається, звісно, що це можна використати саме на нашу користь. І якщо говорити про те, що ви виходите на російськомовну, російську аудиторію, то це також зрозуміло, тут треба мені зі свого боку. Ні-ні, ну просто тому, що вони мають це побачити, тому що якщо вони будуть сумніватися, чи треба їм йти на війну в Росію, в Україну, вибачте, воювати на боці Росії, то це вже дуже позитивний момент. Інший зашквар – це саме той референдум за особливий статус Донбасу. Це відео поширюють в Твіттері, воно таке коротке, так змонтоване, але все рівно мені здається, що там головний зміст переданий того, що ви кажете, казали в той момент. Це там, от я цитую, що якщо більшість громадян, ну треба провести референдум, ви кажете, якщо більшість українських громадян висловляться за особливий статус Донбасу, давайте їм цей особливий статус. І далі ви кажете, так, у них буде народна міліція, ну те, що вони зараз називають, так, от ті, хто проти нас воюють. Ну і що треба виходити під офіс президента та вимагати референдум. Що ви тоді думали, про що ви тоді думали, коли записували це відео? Ну, там одна деталь важлива. Я кажу, що потрібно виходити під офіс президента і вимагати закон про референдум. І якщо я нічого не плутаю, то закон про референдум гарантований нам Конституцією. Тобто в Конституції прописано, що саме питання територіальної цілісності, вони вирішуються виключно через референдум. Так, це зрозуміло? І я нічого не плутаю зараз. Ну, мені здається, ні, але все рівно виглядає так, що, слухайте, давайте їм цей особливий статус. Я зараз, далі, я просто ж хочу, якщо я десь, може, помиляюсь, ви мене поправте. Йдемо далі. Я кажу про народну міліцію і про все таке інше. Тобто, я кажу про все те, що вже 4 роки, як прописано в законі, про особливості місцевого самоврядування в окремих регіонах Луганської і Донецької областей. Пам'ятаєте такий закон? Так, звісно, звісно. І ми ж його не виконували, і Росія використала це як привід на тому першому радбезі, такий був бал сатани, де вони виходили кожен до цього пюпітра і казали, чому треба визнавати незалежність так званих ДНР та ЛНР. Було саме те, що, знаєте, ми ж хотіли особливий статус, ми ж хотіли цього, а оця Україна підла, нам його не дає, то треба на них нападати. Там трохи інакше. Ми по мінським домовленостям зобов'язались внести це в Конституцію, так? На конституційному рівні. І от я, розуміючи це, і не бажаючи цього, казав, що потрібно проводити референдум, і казав, що у Зеленського в програмі прописано, що має бути закон про референдум, і питав, навіть в тому ж інтерв'ю з Білоглазовою про це казав, що якщо в тебе прописано в програмі закон про референдум, то ти маєш прийняти закон про референдум. Якщо там прописано, що в людей потрібно питати такі речі, то потрібно в людей питати. Тобто, я от не розумію, претензія до тих людей, які його приймали в 2014 чи 2015 році, відсутня, да? Ну, прийняли і прийняли, да? А я, коли сказав, що потрібно питати в людей, до мене претензія. Я, чесно кажучи, ну так ж не дуже розумію. Пане Володимире, знаєте, мені здається, що я трошечки зрозумів. Ну от зараз, спілкуючись з вами, мені здається, що от ви кажете, що це був там, наприклад, в деяких випадках, що це був там сарказм та іронія. Можливо, вони були настільки тонкими, що ми всі не зрозуміли, тому що, ну от скажімо, мені здається, що в деяких роликах ви прям серйозно це кажете. І я от це дивлюся і думаю, ну, мабуть, людина отак собі думала, зараз думає по-іншому і помилялася. Дивіться, коли я кажу, да, коли я кажу, що Мураєв бреше, от коли він каже, що Мураєв коли він каже, що у Шарія там територія, аудиторія з Росії, він бреше. От якби він показав і довів, що у нього реальна аудиторія з Росії, от тоді б я повірив. І я демонструю свою аудиторію, ютуб-канал, і показую, як це як це виглядає, як це можна продемонструвати. І кажу також, що Шарій вже декілька разів обіцяв це показати, але жодного разу не показав. Вибачте, так, це трохи тонко, затонко для когось, але цим я маю на увазі, що у Шарія дійсно може бути аудиторія з Росії, тому що він обіцяв це показати, але досі не показав. Ну, не вмію я однозначно висловлюватись. Ну, складно у мене з цим. Ну, ось так. Пане Володимире, ви колись контактували з Толіком Шарієм? Особисто? Так. Та ні.
Ну що? Ні. Жодного контакту у мене особисто з Толіком Шельєм не було. Ну, я мав просто запитати. Добре. Ну, ми розуміємо, що от те, що відбувається, що дійсно з'являються критики, і ті, хто знаходять ці старі відео, ви їх дійсно не видалили, також можемо це відмітити, що це просто означає те, що, ну, давайте чесно, що ви не є от просто блогером, так? От ви називаєте себе блогером, ми розуміємо, що цей проєкт, по-перше, дуже відомий, дуже популярний і дуже впливовий, ми сподіваємося, так? Але ми бачимо також, що, ну, ви там серед іншого берете участь в обмінах полонених, так? Ну, тобто, звичайних блогерів, ну, точно туди не пускають, так? Чи навіть представників НАЙДЖ. Давайте з Донбасом закінчимо, бо ми ж не закінчили з референдумом. Ну, давайте, так. Тут ж історія в тому, що я в міру своїх розумінь на той момент думав, що вони збираються це, зрештою, внести в Конституцію України. І дійсно надати цей особливий статус. І тому я кажу, що потрібно проводити референдум і питати людей. І так я думав і був переконаний, і я досі переконаний, що ніхто у нас, більшість людей, більшість громадян України, ніколи не проголосувала би за якийсь там особливий статус. Якщо ви хочете знати мою думку, то я також проти автономії Криму, наприклад. Яка може бути автономія в унітарній державі, я не розумію. Це якась серйозна прогалина в законодавстві у нас. От і все. Тобто я за особливий статус ніколи не був. Але я намагався говорити об'єктивно, що потрібно виносити це рішення. Проголосують за, потрібно надавати. Не проголосують, не потрібно надавати. І також на міжнародній арені це серйозний аргумент сказати про те, що у нас такі питання вирішуються виключно шляхом референдуму. Да? І от шляхом референдуму у нас народ сказав ні. Все. Це залежить від народу. Розумієте? Таким чином наші політики, вони знімають якби з себе частину відповідальності і частину тих питань, які їм можуть задавати, а вони можуть посилатися на український народ. Ось як я думав в той момент. І мені здається, що це до певної міри досить аргументована думка. І останнє ваше запитання, яке було, я просто... Ну, давайте поговоримо саме про ваш статус зараз, тому що, ви не виглядаєте просто звичайним блогером, який розмовляє з військовополоненими, а потім це дивляться, ну, коротше, у цього мільйони переглядів. Ну, не одразу ж був мільйон переглядів. Не одразу. І спочатку були просто ефіри, де я виходив, розмовляв з родичами. Діма Карпенко, мій друг, який зі мною, і колега, який зі мною проводить, розробляв чат-бот для іщі своїх, звідки ми брали ці всі номери, по яким я дзвонив. Ці ефіри почали збирати на п'ятий день війни по 20 тисяч громадян там в ефірі лише перебували. Глядачів, 20 тисяч глядачів в ефірі перебували. Було і більше. Це для мого каналу, який збирав раніше там від 500 до там 3 тисяч в середньому переглядів. 20 тисяч в ефірі – це досить багато. Ну, я не знаю, а знову ж таки, якщо ви думаєте, що на п'ятий день війни хтось придумав все це за мене і просто посадив мене як говорящу голову проводити ці ефіри, ви також, в принципі, можете в це вірити. Але далі це все переросло в спілкування з полоненими. Ну, знову ж таки, я прийшов до людей. Ну, ви хочете, щоб я вам назвав конкретні імена і конкретні посади людей, до яких я прийшов? Я цього не зроблю. Принаймні, без їх дозволу. От, прийшов і сказав, дивіться, це працює. Давайте доносити на той бік ще більше інформації. А це вдасться, якщо поговорити з полоненими. І дати, до речі, полоненим також телефонувати додому. Потім з'явилася ідея, потім з'явилося розуміння того, що це навіть не для того, щоб більше донести на той бік, а це для того, щоб цих полонених там в списки обмінів почали вносити. Тому що їх там гублять просто, їх немає. А їх через ці відео вносять в списки обміну, і потім ми можемо своїх бійців забрати додому. Але це я далеко зайшов. Да? Перші відео, які ми знімали і одразу ж публікували прямо з телефону, вони там збирали по 15, по 20 тисяч переглядів спочатку. Потім це якось перейшло 40 тисяч, 50, 60. Люди почали повертатися до старих відео, їх також переглядати. І все це виросло ось в мільйонні перегляди. Так? Ну, я не знаю, як це має виглядати. І як я маю ще виглядати? Ось це виглядає, от вся історія мого каналу і моєї діяльності, вона відкрита абсолютно.
Те, що у мене змінювались погляди, я чогось не знав або якось трохи непрофесійно подавав інформацію. Вибачте, шановні, я просто людина, я не професіонал цієї справи. Це в мене було хобі. Тим більше я не політик, так? Я не маю в цьому так глибоко розбиратися. Я просто блогер-любитель. Але дедалі більше я дізнавався деяких моментів, я іще й дізнаюся багато моментів. І я ось розвиваюся таким чином. А щодо обмінів, то знову ж таки, якщо я і присутній на обмінах, то я ж присутній не на нульовій точці, там, де відбувається обмін, а я присутній десь за 500, 600, 700 метрів, за кілометр, за півтора від цього, куди вже привозять наших, звідки вивозять рашистів і куди привозять наших. От, і там ми їх зустрічаємо, але знову ж таки в якості репортерів. Просто розумієте, є такі репортери, що їм не можна довіряти. От їм якби люди дають можливість перебування в тому чи іншому місці, а потім бац, і вийшла інформація, яка не мала б вийти. Або там хтось щось дізнався, хто не мав дізнатися. А от зі мною, наприклад, такого не помічено. Тобто я чітко слідую певним правилам, які задають певні люди. І, мабуть, тому мені довіряють, і, мабуть, тому я можу бути іноді присутній там, де інші не присутні. Хоча це не так вже і часто трапляється насправді. Пане Володимире, слухайте, ну я вам дякую за цю розмову. Я впевнений, що ті, хто вас критикують, зараз напишуть про те, що ми вас відбілюємо, тобто очікуємо ще на таку реакцію, на такі коментарі. Мені здається, що ви досить зрозуміло все пояснили, що в чомусь ви помилялися. Добре. Пане Володимире, ще раз дякую за проєкт. Якщо у вас є щось ще таке таємне, що ви можете зараз сказати, що ми там потім знайдуть і знову ми будемо змушені обговорювати, то скажіть. Ніяких таємностей, просто в мене 10 інтерв'ю сьогодні підряд, і я наголошую, це абсолютно різні ресурси, з абсолютно різною, деякі з абсолютно різною політичною спрямованістю. Хоча у ЗМІ немає бути політичної спрямованості, але, на жаль, я так думаю, що вона у наших ЗМІ є. І тому я ось буду зараз 3 дні обговорювати всі свої зашквари. Просто до того, щоб донести до людей, що мені нічого приховувати. Фактично, мені навіть нема за що виправдовуватись, я просто хочу трохи збити ось цей наплив. Тобто, якщо ви вважаєте, що це зашквари, вважайте це у себе в колі, да, в своєму. Мене не потрібно відбілювати. Просто припиніть розповідати мені про ваші думки, тому що я пояснюю, як це було насправді і як я думав про це. Все. Володимир Золкін, блогер, координатор проєкту «Іщи своїх», був з нами на зв'язку, говорили про зашквари так звані Володимира. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.